Я Господом і рухаюсь живу, як з батьком з ним щоденно розмовляю. Його в творінні бачу наяву, святе ім'я його благословляю. Живий Господь, живий Спаситель мій, він небо залишав, щоб смерть здолати. Живий Господь, живий, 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 про це я буду все життя звіщати. Живий Господь, повіки він живий, ніхто із ним в любові не зрівниться. В його десниці вірний жереб мій, ім'я його повік нехай святиться. Відходять в трійність слава і хвала, усього, що вклоняється неправді. Та час не стер Спасителя слова, я завжди з вами, стверджені на правді. Хоч люд в діяннях Бога прогнівив, за грішників пролилась кров святая. Христос нас не за вчинки полюбив, простивши нас, у небі нас чекає. Живий Господь, живий Спаситель мій, я з ним живу, щоденно спільність маю. Він був, він є, повік мій Бог живий, ім'я його величне прославляю. Амінь.